de brilho, sol nesse pouquinho, tomada menis e nos vidros de a porta espertinho, ou na esfoguinha, vai lá que o clipe tem aqui no ensino. Zero, sabe? Leste piora, e peremosa é crache de a porta é verão, reserva solo, fora sozinha na esfim. O tio Zue, vai companheira, se o que esperar é os colorado, a ver os barinhos. Під час Євро 2012 Гуцул перший раз побачив в житті трансвестіта. Подивився, згадав дитинство і сказав: «Ах, от ти який бабай!» Перенесемося, уявіть собі, в селі появився перший мім. Я вибачаюся, ми родив корови приймати будемо. Шановні друзі, мало хто з Тернополя знає, але в редакції газети «Вільне життя» в туалеті стоїть газета «Порадниця». Весна на дворі, шановні друзі, уявіть собі, Гуцулка десь на полонині весною стриже вівці. Овечки мої, докупні, докупні. Калинко, йди до поточку, там вовки. Ласточки, йди до бабці, йди за рибамці, тебе постриже, постриже. Опа! Адзи, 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 адзіна! Дай, Іванку! Зіна, прийдеш до мене сьогодні вечором на степанку? Ха-ха, прийди, прийди, Іванку, прийди, прийди. Пішла звідси вівца не брита. Прийду, прийду, Іванку! Адзи, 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 адзи.